Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Антирекорд. В Україні за добу зареєстрували 689 нових випадків COVID-19. МОЗ готує термінові рішення. Для лікарів Дніпропетровщини придбали 18,5 тисяч костюмів найвищого класу біологічного захисту. З обласного бюджету на це виділили 11 мільйонів гривень. Оновлять пляжну зону, облаштують спортивні майданчики та прокладуть велодоріжку. У Кам'янському до масштабної реконструкції готують набережну. Спортивні змагання в нових умовах. У Дніпрі після майже тримісячного карантину пройшли перші змагання із дзюдо. І тепер про ці та інші події більш детально. МОЗ готує термінові рішення щодо ситуації з захворюваністю на ковід. Про це повідомив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Протягом останнього тижня в Україні фіксується підвищена кількість зареєстрованих випадків коронавірусної інфекції. А на ранок 11 червня в Україні виявили 689 випадків зараження коронавірусом. Це новий антирекорд. Очільник відомства наголосив, карантин пом'якшили, але не скасували. І жоден етап послаблення не означає. Означає анулювання протиепідемічних заходів, зокрема маскового режиму чи використання антисептиків. Коли ми пропонували пом'якшення карантину, ми в тому числі вважали, слухали вас, розуміли, що ви всі втомилися, але вони були чітко прораховані з урахуванням тих заходів безпеки, які повинні бути. Але подивіться на вулиці, подивіться, що відбувається навколо вас. Ми всі вийшли з карантину, ми всі вирішили, що його вже не існує, що такої загрози немає, як COVID-19. Просто подивіться на цифри, які кожного дня ми фіксуємо. Звичайно, зараз в цій ситуації, коли в нас є таке підвищення кількості, ми будемо пропонувати проведення певних заходів заради здоров'я українців. Захист для медиків. Лікарі Дніпропетровщини отримають костюми найвищого класу біологічного захисту. Загалом коштом обласного бюджету придбали 18,5 тисяч комплексів. Понад 2 тисячі комбінезонів вже передали обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. 1,5 тисячі захисних костюмів залишать у резерві на складі обласного штабу протидії коронавірусу. Решту розподілять між госпітальними базами регіону. Нове екіпірування бачили журналісти. Відкритого. Марк працює фельдшером вже кілька років. Хлопець розповідає, коли в Україні розпочалася пандемія коронавірусу, було страшно, бо вони не мали засобів індивідуального захисту. Зараз, коли їхня підстанція центру катастроф отримала надійні біозахисні костюми, почувається в безпеці. Відчуваю себе захищеним. Чуть-чуть тепло, жарко, ну, літо на вулиці, ну, звісно, не сильно комфортно, ну, зато захищений на всі 100%. І лице, і всі слизові оболонки, шкіра. Обласному центру екстреної медичної допомоги костюми найвищого класу біологічного захисту передала обласна влада. Загалом лікарі отримали 2 тисячі комбінезонів. Вони легкі, водонепроникні, з проклеєними швами. У комплекті також окуляри, захисний шолом, респіратор і бахіли. Впроваджуємо найкращі світові практики з захисту наших співробітників. Підтвердженням є єдиний факт. Близько 3,5 тисяч співробітників центру, із них 2800 виїзного персоналу – це лікарі, фельдшері, медичні сестри, санітарочки, водії. Вони всі захищені під час своєї роботи від COVID-19. І сьогодні у нас абсолютно всі 3,5 тисячі співробітників є працездатними, є неінфікованими. Представники влади кажуть, Дніпропетровщина – перша область в Україні, яка придбала костюми найвищого класу біозахисту. Вони вберігатимуть медиків від інфекційної небезпеки. На закупівлю сучасного спорядження обласний бюджет виділив 11 мільйонів гривень. Жодна область не має таких костюмів з Південної Кореї. Вони 4-го класу біозахисту. Вони відповідають всім стандартам МОЗу і міжнародним стандартам. Тобто в таких костюмах ходять в Японії, Південній Кореї, в Штатах. Тобто це найкращі костюми, які в принципі можна наразі дістати
по всьому світу. Загалом для лікарів області закупили 18,5 тисяч захисних костюмів. Їх розподілять між лікарнями Дніпра, Кам'янського, Новомосковська, Першотравенська, Нікополя, Синельникового, Павлограда, Слобожанського та Кривого Рогу. 1500 захисних костюмів залишать у резерві на складі обласного штабу протидії коронавірусу. Кристина Малікова, Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Зуби будуть здорові. Разом із закладами культури, дитсадками, церквами та магазинами виходять з карантину стоматологічні клініки. Це черговий етап пом'якшення обмежень. Але МОЗ висунув ряд вимог, яких мають дотримуватися лікарі під час прийому пацієнтів. Подробиці дізнавалася наша Олександра Філь. Кристина вже кілька років носить брекети. Каже, обслуговувати їх треба щомісяця. Однак через карантин дівчина відвідувати стоматолога не могла. Щойно зубні клініки відновили роботу, записалася на прийом. Тепер надолужує згаяне. Коли ввели карантин, в клініку не ноги, тому що ми закриті на карантин, ми не приймаємо. За время карантину у мене відлетіло як мінімум 4 брекета, у мене злетіла вся верхня ліва сторона. Система. Міністерство охорони здоров'я висунуло ряд вимог для стоматологічних клінік. Відтепер лікарі мають проходити обов'язковий температурний скринінг та мати посилені засоби індивідуального захисту, наприклад, герметичні окуляри. Зараз після кожного пацієнта відбувається дезінфекція кабінету повна. Тобто у нас є весь антисептик, у нас є лампи кварцування, які це все проходили. В принципі, ніяких змінень сильних немає в прийомі пацієнта. У нас є безконтактні маски, перчатки. Одноразова шапочка. Стоматолог Едуард вдягає щиток та одноразовий халат. Каже, більшість вимог МОЗ стосується не відвідувачів, а лікарів. Пацієнти клінік повинні мати доступ до антисептиків та рідкого мила. Заходити із супроводжуючими їм заборонено. Виключення – діти до 14 років, особи з обмеженими можливостями та люди похилого віку. Свою чергу всі очікують на вулиці. Прием пациента проводится только по предварительной записи. Интервал между приемом пациента 15 минут. Прием проводится индивидуально, изолированно. Пациенты все опрашиваются о состоянии здоровья, наличии симптомов коронавируса. До того ж, клініки мають сховати рекламну продукцію, журнали та іграшки. Лікарі кажуть, всі ці правила ані трохи не бентежать клієнтів. Навпаки, вони більш спокійні за своє здоров'я. До того ж, за час карантину в пацієнтів накопичилось чимало проблем, тому вони охоче йдуть до стоматологів. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Сонячна небезпека, запаморочення, нудота, підвищена температура і слабкість – це основні симптоми сонячного удару. Під час літньої спеки у зоні найбільшого ризику опиняються діти, літні люди і ті, хто мають хронічні захворювання, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Щоб уникнути проблем зі здоров'ям, фахівці радять не виходити на вулицю з опівдня до 16-ї. Для прогулянок убирати світлий одяг з натуральних тканин, обов'язково носити капелюх та мати при собі склянку води. На зміну зливам і скромному весняному теплу в Україну прийшла літня спека. Стовпчики термометрів подекуди показують аж 35 з плюсом. Утім, таким температурним показникам радіють не всі. Як вберегтися від пекучого сонця і чи можливо енергію світла обернути на користь своєму здоров'ю? У студії «Відкритого» розкаже завідуючий відділенням педіатрії обласного спеціалізованого центру матері та дитини імені Руднєва Максим Уваров. Вітаю вас. Та зараз нагрілися всі, хто замерзав навесні. Зараз вже треба боротися зі спекою. Які хвороби зараз загострюються та у кого? Здравствуйте. Безусловно, приход літа і жарка погода – це велике іспитання для всіх нас, для людей абсолютно любого возрасту. Ну, звісно, групи риска – це люди пожилі і діти, особливо маленькі діти. Для людей, страдающих хроническими заболеваниями,
такими как гипертоническая болезнь, нарушение тонуса сосудов, любые заболевания легких. Это очень сложно. Повышение температуры приводит к частым обострениям таких заболеваний. Для детей особо опасным является солнечный удар, перегрев и обезвоживание. Поэтому родителям нужно уделять особое внимание уходу за детьми и обучению их поведению себя на солнце. Як помітити ці симптоми у дитини? Если же ребенок чувствует себя плохо, в зависимости от возраста, это может быть плач, капризность, недомогание, вялость. Нужно как можно быстрее перевести ребенка в прохладное помещение, дать ему достаточное количество воды. Если появляются какие-то более опасные вещи, вроде носовых кровотечений, нарушений сознания, ребенок не может ответить родителям или появляется спутанность речи, то в такой ситуации нужно незамедлительно обращаться за медицинской помощью. Спека, ультрафиолет, чи знешкоджують вирусы? И чи можно заразиться на COVID-19 на пляже? Повышение температуры тела и большое количество солнечных дней, безусловно, приведут к тому, что заболеваемость упадет. Однако Министерство здравоохранения особенно настаивает на том, что карантин не останавливается и не завершается, он только смягчается. Мы должны соблюдать социальное дистанцирование и помнить о том, что заразиться COVID-19 мы можем не только на пляже, но и в любом другом месте. Опасность нахождения на пляже на самом деле не такая большая, особенно если это пляж морской, то соленая вода не способствует распространению вируса. И наибольшая опасность все же сохраняется то, как мы туда попадаем. Это транспорт и взаимное общение людьми между собой. И вне зависимости на пляже или в офисе, все еще самым опасным источником инфекции остается человек. И мы должны помнить о сохранении дистанции, использовании средств индивидуальной защиты и профилактике этого заболевания. Як діяти? Що робити, якщо помічаєш, що спека знесилює, а поблизу немає жодного прохолодного місця? Ну, это, безусловно, та ситуация, к которой лучше подготовиться заранее. Если это застало вас в транспорте, первое, что вы должны сделать, это обеспечить себе приток свежего воздуха. Открыть окно, форточку, люк на крыше и что-либо еще, что есть в маршрутке. Если этого сделать не удается, наверное, наилучшим вариантом для человека будет покинуть это транспортное средство, позаботиться о своем здоровье. Никакие иные средства защиты, кроме свежего воздуха, не помогут в данной ситуации. Но если вы оказались на улице, где жарко, нет тени, и вы должны там находиться, первое, что вы должны сделать, расстегнуть пуговицы, создать условия, чтобы воздух попадал под одежду. Если у вас есть вода, то нужно пить большое количество жидкости, можно смочить волосы, возможно, рубашку или футболку. Это усилит теплоотдачу и позволит охладить температуру тела. Зараз дуже часто бувають перепади температури, а в Україні багато людей страждають на метеозалежність. Як пом'якшити симптоми метеозалежності та взагалі розпізнати їх? Метеозависимость – это комплексная проблема, которая объединяет в себе огромное количество сложностей, возникающих в жизни человека, как состоянием здоровья, так и с эмоциональным фоном, переживаниями, привычками, образом жизни. Особенно сейчас, когда мы пережили большое количество дней в самоизоляции или в ограниченном помещении, возможно, с семьей, возможно, даже наедине, мы находимся в сложном положении, и нам нужно уделить внимание своему здоровью, и жаркая погода не способствует тому, чтобы мы чувствовали себя комфортно. Желательно оторваться от жарких помещений, кондиционеров, духоты, гулять на свежем воздухе, желательно в вечернее время, уделить внимание своему здоровью, посоветоваться с врачом, если есть хронические заболевания. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Про те, як вберегтися від спеки та пом'якшити симптоми метеозалежності, у студії відкритого розповідав завідуючий відділенням педіатрії обласного спеціалізованого центру матері та дитини імені Руднєва Максим Уваров. Оновлять пляжну зону, облаштують спортивні майданчики та прокладуть велодоріжку. Це лише деякі елементи правобережної набережної, яку планують збудувати в Кам'янському. У міськраді кажуть, до кінця 2020-го розроблять проєктно-кошторисну документацію, а вже наступного року розпочнеться будівництво, якою буде візитівка Кам'янського, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. Велике будівництво, воно незабаром розпочнеться у Кам'янському. У місті планують привести до ладу набережну, оновити пляжну зону, пішохідний міст і частину території за ним. Попередні напрацювання вже є. На теперішній час мост привели до ладу, це пішохідний міст. Тобто у подальшому планується його реконструювати, щоб було можливість забезпечити проїзд обслуговуючого транспорту на дальню зону
цієї зони відпочинку. Територія за мостом має стати сучасною набережною. Пішохідні зони вимостять тротуарною плиткою, а підсвічуватимуть їх сучасні LED-світильники. Облаштують майданчики для активних видів спорту. Буде де проїхатися велосипедистам. Для них прокладуть окрему доріжку. Ми займалися спортом, і тенісом, і настольним, і в хокеї грали, і так. З жіною зустрітились на катке, на масовому катанні. Вот. Так що треба по всьому місту розвивати, щоб молодь не по цим нічним барам і цим забігаловкам, а іменно займалася спортом. Осучаснять і нинішню пляжну зону. Вона буде вирізнятися парасольками та навісами. Планують встановити сучасні роздягальні та душові. Благоустроєна буде територія пляжа, нові сучасні зонтики, лежаки, також будуть предусмотрені спуски в воду, безпечні для людей з обмеженими можливостями, чого зараз на пляжах немає. Це все буде зроблено безпечно. Для зручності городян прямісінько до води прокладуть пішохідні доріжки, а до місця відпочинку пустять додатковий автобус і зведуть зупинку. У міськраді Кам'янського кажуть, до кінця 2020-го планують розробити проєктно-кошторисну документацію та отримати висновок «Укрінвестекспертизи». А за втілення ідеї візьмуться вже наступного року. Після завершення робіт набережна має стати візитівкою міста. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Вперше за 40 років у Дніпровському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 8 почали капітальний ремонт. Щодня до центру звертаються майже 2000 пацієнтів. Найбільше людей зазвичай перебуває на першому поверсі, тому саме цю частину будівлі реконструюватимуть насамперед. За таким же принципом відремонтують ще 8 центрів первинної медико-санітарної допомоги Дніпра. Заклади будуть доступними для людей з інвалідністю, літніх людей та матусь з візочками. Найбільш занедбаний стан, є багато питань. Це і старі вікна, які потребують заміни, це і вузький пандус, який не відповідає нормативним документам, це також система дверей, як це для нас дуже важливо. І подалі ми будемо намагатися покращувати умови на всіх поверхах. Ми говоримо конкретно за перший етаж, за вхідну групу, за то, куда приходят жители нашего города. Центр обслуживает порядка 133 тысяч пациентов в год. Соответственно, там, где самая большая нагрузка на здание, мы должны обеспечить нормальные цивилизованные условия для людей, для пацієнтів, для докторов. Експерти з організованої злочинності. У Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ відкривають новий факультет. Тут готуватимуть фахівців для підрозділів стратегічних розслідувань. Він поки єдиний в Україні, де готуватимуть таких спеціалістів. Здобувати вищу освіту курсанти будуть за державним замовленням. Загалом буде 60 безкоштовних місць. Після закінчення четвертого курсу випускники отримають диплом бакалавра і звання лейтенанта поліції. Науково-педагогічним складом університету розроблено навчальний план підготовки з такими дисциплінами, як протидія організованій злочинності у сфері публічних закупівель. Тобто це дисципліни, які є унікальними, їх немає в жодному університеті, в жодному навчальному закладі. Таксі не за гроші. У Дніпрі працює соціальне таксі для людей з обмеженими можливостями. Перевезення безкоштовне, але поїздка не має перевищувати 3 годин. Та й кількість подорожей обмежена 3-4 рази на місяць. Послуга доступна вже 3-й рік поспіль. За цей час нею скористалися понад 11 тисяч дніпрян. Соціальне таксі в дії бачила наша Кристина Малікова. На дворі ще й півні не співали, а водій Володимир вже на роботі. Перевіряє на справність свою автівку, адже скоро в дорогу. Професія в нього хоч і звичайна, та все ж таки має свої родзинки. Чоловік працює водієм таксі, але не звичного, а соціального. Щодня 5 днів на тиждень розвозить людей з обмеженими можливостями. Є зовсім люди немічні, так будемо казати.
все одно хтось должен робити, возить. Це все одно, що водитель скорої помощі. Ти не знаєш, сьогодні кого везеш, завтра кого ти будеш везти. Софія прикута до інвалідного візка майже 15 років. У дитинстві вона перенесла важку хворобу. Однак це не зломило дівчину. Вона активно займається спортом. Аби дістатися на тренування, користується послугами соціального таксі. Каже, зручно і комфортно, а сісти в автівку допомагає водій. Досить комфортно і вчасно, ще з запасом. До карантину стабільно, це був раз на тиждень, коли я на тренуванні їздила. Вони мене в одну сторону, а вже потім мене відвозили додому. Соціальне таксі працює у Дніпрі вже третій рік. Щодня на лінії виходять 4 автомобілі. 2 з них – нові Рено. Їх придбали міським коштом. Сама послуга безкоштовна, але скористатися нею можна лише 3-4 рази на місяць. Соціальне таксі орієнтоване на надання послуг з перевезення осіб з інвалідністю першої та другої групи з захворюванням опорно-рухового апарату та осіб з інвалідністю першої групи з порушенням органів зору. Для того, щоб скористатися послугою соціальне таксі, необхідно перебувати на обліку у відділенні міського центру соціальної допомоги. Замовити соціальне таксі можна за 10 днів до виїзду, а сама подорож не має перевищувати 3 годин. Подробиці за телефонами, які ви бачите на екрані. Кристина Малікова, Денис Крикус, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровський музичний гурт «Код да Вінчі», відомий в Україні з 2014 року, видав новий альбом «Проти часової». У ньому з десяток пісень, які колектив писав протягом 2 років. Однак соліст Андрій Батоський співає їх сам, бо гурт розпався. Над альбомом музикант працював майже рік. Усе записав самостійно в домашній студії. Автор каже, альбом вийшов довершеним, драйвовим та глибоким. Він російськомовний і наразі доступний у соцмережах. Шепотять зорі тобі свою колискову, лише ти одна й на землі, лишаюсь з тобою, лише ти одна й на землі, лишаюсь з тобою на небі зоряний шлях. Бажання, хоче любов увійти в тебе. На спортивному майданчику не більше 50 учасників. Такий формат змагань при послабленому карантині. Боротися в нових умовах спробували дзюдоїсти. На татамі спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» після 3-місячної перерви влаштували експериментальний турнір. Про змагання і перемоги, за якими так скучили спортсмени, в наступному сюжеті. Нарешті це сталося. Після 3 місяців карантину на татамі вийшли дзюдоїсти Дніпра. Відкритий чемпіонат міста зібрав півсотні спортсменів з різних регіонів. Більше не дозволив регламент турніру. Внепланове соревнование, відкритий чемпіонат міста. Ми пригласили представителей Запорожжя і Харкова, і наші ведучі спортсмени, щоб немножко їх взбодрити, щоб зрозуміти, на якому рівні їхня підготовка. Вот, і дати можливість почувствувати іменно соревновательний ритм. Перед початком змагань урочисто привітали 2 новоспечених майстрів спорту України – дніпровських дзюдоїстів Євгена Гончарка і Ростислава Булавіна. Вони здобули почесне звання ще до карантину. Я просто хотів цього добитися і все. От я довгий час був кандидатом майстра спорту, около 3 років. І, можна, застоявся на одному місці. Я в цьому році настроївся, зібрався зі всіми своїми силами, вирішив просто повністю посвятити себе спорту в цьому році. Все, мені тренувальні, і от добився, от недавно виграв чемпіонат України, зайняв 2 місце. У відкритому чемпіонаті Дніпра взяли участь титуловані спортсмени із Запоріжжя і Харкова. Один з них – майстер спорту міжнародного класу Вадим Синявський. Соскучився по соревнованням. Хорошо, что проводится такой турнир. Это еще раз есть возможность побороться на ковре, не просто на тренировке, при том, что не было до этого 2 месяца таких не стартов, даже одевания кимоно. І зараз є така можливість поборотися. Це дуже радує. Не може не радувати. Це дуже приємно.
Шанс перевірити свої сили отримав інший майстер татамі – дніпрянин Федір Панько. Каже, важливо знову відчути атмосферу змагань. Ми далеко всі не на піки, але ми к цьому стремимося, ми працюємо над цим. І тому це такий проміжуточний старт, дуже полезний для нас. Наверно, це більше технічна підготовка. Прийоми, м'якість, є таке поняття, як чувство боротьби, і от перевірити. Тому що давно не було стартів і не було можливості поборотися от іменно в такій атмосфері соревновательна. Дзюдоїсти боролися паралельно на двох татамі, а переможців і призерів визначили у 5 вагових категоріях. Продемонстрували змагання і прогалини. Тепер є над чим працювати. Наставники вже визначилися з тренувальними планами. Найважливіше, що хлопці прочувствують соревновательний опит і побачать, в якій вони формі знаходяться після карантину. І над чим працювати далі. Дзюдо-Дніпро-клуб буде виїжджати в Кириловку з 15 по 25. Будемо проводити теж УФП-збор. Восстановительний, ну і як би більше функціональний збір. Головні старти для дніпровських дзюдоїстів мають відновитися восени. Саме тоді розпочнуться європейські та світові змагання. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам побільше перемог та здоров'я. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить.